У день проведення масового вибуху в Глиовецькому кар'єрі в розташованому поруч селищі Вирабове моніторили якість повітря. Інструментально-лабораторні виміри з залученням лабораторного центру Мінохоронздоров'я провели на вулиці автоматичній до та після вибуху. Ці показники, які ми отримаємо, якості атмосферного повітря, будуть, скажімо так, таким індикатором, наскільки якісно підприємство ПРАТ «Центральний гірничо-збагачувальний комбінат» виконує заходи, природоохоронні заходи при здійсненні масових вибухів. Мешканці зі скаргами звертались до депутатів міськради. Кажуть, не сила терпіти далі. Від пилу потерпають як вони самі, так і їхній врожай. Наші дерев'я були всі засипані пилякою, оцю із кар'єра. Дихати невозможно було. Наші дома трясуться, шибки вилітають. Як тільки вітер сходу, всі зриви, вся пиляка з кар'єра йде сюди. Всі вагони пищать, електровози пищать, димить це і сюди накриває. З северної сторони у нас розположений отстойник. Він займає огромну територію. Всю Варабову накриває пиллю. Невозможно ні дишати, от на зубах криготить. На всіх домах і на всіх господарствах сильно великі пішли тріщини. Тобто люди не знають, що робити, вони увеличуються з кожним разом, їх сильно багато. Що внутрі домов, що з наружної сторони. У міському управлінні екології говорять, екомоніторинг стану повітря проводять систематично. Вже проведено серію вимірів при здійсненні масових вибухів в кар'єрах «Арселормітал» Кривий Ріг та Інгулецького ГЗК. Найближчим часом виміри заплановані в житломасивах поблизу кар'єрів північного комбінату. Підприємства зобов'язані в рамках виконання заходів міської екологічної програми, зобов'язані виконувати ряд заходів, природоохоронних заходів при здійсненні масових вибухів, направлених на зниження техногенного навантаження, в тому числі і забруднення атмосферного повітря. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.